цей день, 25 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Ігнатишин Олександр Володимирович. Старший сержант Стець Павло Іванович. Солдат Федорук Андрій Васильович. У цей день у 2017 році сержант Литвинчук Дмитро Юрійович. Молодший сержант Перепелиця Максим Олегович. У 2018 році молодший сержант Лахай Віктор Михайлович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!